З лівої сторони одне озеро, з правої сторони через дорогу з ним снаряд. І тут тече у нас каналізація. Отак воно тече прямо туди в озеро з ним снаряд. Це відео зняв житель Ірпеня Володимир Кліноцький. На кадрах видно, як з каналізації нечистоти стікають прямо в озеро земснаряд в мікрорайоні СМУ. Проходячи повз по цій дорозі на в сторону пляжа з сім'єю, відчув різкий такий неприємний запах. Поглянувся, думаю, де, звідки б могло б воно це запах це доноситься. Я звернув увагу на цей колодязь, підійшовши ближче. Побачив таку картину. Після цього враження такі, що не захотілося навіть іти купатися в це озеро, яке поруч. За словами місцевих, ця проблема існує вже більше 5 років. Навесні цього року люди втомилися чекати реакції від влади та самі почали звертатися у всі можливі інстанції. Ще 3 травня я зафіксувала на гарячій урядовій лінії скаргу про цю ситуацію з озерами і з зливом нечистот. Я отримала відповідь про те, що передали цю скаргу із Державного бюро водних ресурсів, Державну екологічну інспекцію. Після цього 2 червня до озера Земснаряд приїхала комісія з Державної екологічної інспекції, яка, за словами місцевих, інспекцію провела, однак порушень чомусь не виявила. Зате після приїзду комісії на проблему зі зливом нечистоту водойму нібито звернула увагу і місцева влада. Ми зверталися до першого заступника міського голови Маркушина. Була зустріч у нас в травні, і він обіцяв через декілька днів після цієї зустрічі, вона була 19 травня, зустрітися разом тут, показати проблему і шукати шляхи вирішення. Ну, по сьогоднішній день не було ні дзвінка, ні запрошення. Нагадати про обіцянки громаді та розпитати, як все ж таки планують вирішити проблему зі зливом нечистот в озеро, ми прийшли до першого заступника міського голови Олександра Маркушина, але... В кабінеті пусто, нікого немає, на робочому місці. Це в нас скільки годин? 10-14. Піднімаємось на поверх вище вже до виконуючого обов'язки міського голови Андрія Літвинова. Зустрічаємо його біля кабінету. Однак на наші питання у нього відповідь була одна. Я не хочу заспокоїтися. Вам в озеро поки не буде в погляді об'єктивної нормальної журналістики, поки не буде в погляді нормальної об'єктивної журналістики, не буду заспокоїтися. Ну, я скажу, в озеро Земснаряд, зливають каналізацію. Ви в курсі цієї проблеми взагалі? Покажіть, я хоча б один сюжет нормальний, тоді будемо спілкуватися, об'єктивний сюжет про місто, а не знову якісь фейки і брехню. У чому ж проблема та чому її не вирішують? Цими питаннями ми вирушили в Ірпінь-Водоканал. Однак і там нам відповіді не надали. Керівництва на місці немає, а заступники заявляють, що без дозволу коментарів не дають. У нас питання стосовно каналізації в районі СМІ. У нас тільки начальник дає інтерв'ю. Я не маю права давати інтерв'ю. Ну, такий у нас порядок на підприємстві, що коментує від імені підприємства тільки начальник. Як виявилось, каналізація, з якої ллються нечистоти, знаходиться не на балансі Ірпінь-Водоканалу. Вона належить одному з підприємств, які розташовані неподалік озера Земснаряд. Нам вдалося поспілкуватися з одним з власників. Ми власники, але основний користувач тут не ми. От все, що йде от туди, от все, що вправо, це ще 3 компанії. Вони являють общежиття Нацгвардії, вони всі сливають в каналізацію свої стоки. Кожен рік або кожен місяць ми тратимо огромні гроші на прочистку. У нас є документи, є оплати, що ми платили і водоканал сервісу Ірпінь, і що там, і в Києві визивали ці машини, які чистять. Олег Давидов додає, що нібито зараз вже цю проблему намагаються вирішити. Просіла там земля, якщо ви бачили. Там же проходит наша канализация, только чуть левее. Возможно, проломили и там. Поэтому она опять забивается. Мы там часть откачали. Сейчас прокопали новую трубу. Ставим КНС, перекачивающую станцию. Потому что есть провал в земле из-за того, что идет там стройка, вы видели в начале. До этого копали, делали между 2 озерами. Делали перелив. Точних термінів виконання робіт чоловік не озвучив, проте додав, самотужки зараз і назавжди проблему забруднення озера його підприємство вирішити не зможе. Для цього потрібна допомога міста, в тому числі і по благоустрою території навколо водойм та їхньої очистки. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».